Сьогодні під ранок з вікна 4-го поверху гуртожитку, який на балансі столичного транспортного університету, викинули дівчину. Від смерті її врятувало те, що впало не на асфальт, а на клумбу. Потерпіла наразі у лікарні в важкому стані. Подробиці інциденту намагалися дізнатися наші журналісти. Это случилось в этой комнате, но сейчас, к сожалению, вы видите, что двери закрыты, там просто студенты разошлись. Большое окно, просто проем, и вот она с этого проема, получается, выпала. Тема номер один, яку обговорюють у Національному транспортному університеті. З вікна 4-го поверху у гуртожитку випала молода дівчина. Як і чому вона тут опинилась, невідомо. У гуртожитку живуть виключно хлопці, причому як українці, так і іноземці. Вона знаходилась в гостях у ребят, прийшла вечором, побула в гостях, і таке от случилося. Дівчина впала на клумбу. Тут і досі слід. Анатолій підбіг до потерпілої за хвилину після її падіння. Біг, визвав скору і був з нею до тої пори, поки не приїхала скора, і не дозволяв піднятися. І таке. Відганяв дуже рятівних студентів. От що саме головне, бо всі хотіли допомогти їй. Анатолій божиться стороннім до гуртожитку зась. Однак студенти, схоже, іншої думки. Не на камеру розповідають, дівчат було двоє. Їх могли затягнути до кімнати через вікно, а потім навіть спробувати зґвалтувати. Слышали, як мебель якась падала в кімнаті. І, ну, скоріше всього, що вона просто вибігала к окну, открыть окно и кричать, чтобы помогли ей. А ее просто помогли вытолкнуть, и все. Сама бы она не прыгнула, тем более девочка учится в университете. Лікарі стан пацієнтки оцінюють як важкий. У дівчини кілька переломів та забій внутрішніх органів. Був це нещасний випадок чи спроба самогубства, тепер з'ясовує міліція. Дівчина вийшла з хлопцем в коридор, стояли біля вікна, і на його очах вона відкрила вікно та вистрибнула звідти. Що саме трапилося, наразі встановлює слідство.